Нещодавно Національна рада з питань розвідки США опублікувала 7-й випуск звіту «Глобальні тенденції 2040», світу, якому буде більше протиборства. У доповіді йдеться про фактори, які будуть впливати на формування майбутнього – це демографія, довкілля та технології. А також оцінюється їхній вплив на рішення світових держав. Між тим, у доповіді наводиться 5 важливих сценаріїв розвитку світу у найближчі 2 десятиліття. У фокусі – вплив Росії на світ. Детальніше дізнавалися наші журналісти. Доповідь розвідки США по-американськи аналітична, стверджують фахівці сфери. Протягом наступних 2 десятиліть протиріччя в світі будуть тільки посилюватися. І одним з головних негативних чинників залишиться російський вплив. Американські аналітики визначили РФ як руйнівну силу, навіть якщо економічні можливості Росії будуть скорочуватися. Окремий розділ доповіді саме про конфлікти, які не ведуться військовими способами. До всього, як зазначають експерти, головною рушійною силою російської політики буде саме інформаційний вектор. Як Володимир Путін, так і його прибічники, скажімо так, вони намагаються та будуть намагатися перекрити провали внутрішньої політики певними елементами зовнішньої. Доповідь чітко розділяє конфлікти вже на 3 типи. Перший тип – це некінетичний, тобто конфлікти, які ведуться засобами, які не є військовими, наприклад, через інформаційні атаки та інформаційні технології загалом. Другий вид – це гібридні конфлікти, які поєднують військовий та інформаційний підхід або просто технологічний підхід. І третій вид, зрозуміло, військовий, він все ще залишається, однак некінетичний вид стає все популярнішим і більш непомітним. Тому західні держави, ймовірно, будуть боротись з викликами з боку Росії, яка все більше прагне вплинути на решту світу. Зокрема, Кремль за допомогою пропаганди намагається внести розкол суспільства інших країн, роблячи людей більш цинічними, знижуючи їх довіру до інститутів влади, поширюючи теорії змови та дезінформацію. Країна, яка має такі переваги, як значні збройні сили, наявність зброї масового ураження, енергоресурсів і корисних копалин, її географічне положення і готовність застосувати силу за межами країни, завжди буде грати роль порушника і впливового посередника у світі. Як бачимо з подій, які відбуваються у світі, Росія була, є і буде впливовою державою, тому що у неї є ресурси, які дозволяють їй це робити. Загалом, доповідь є джерелом прогнозів майбутнього планети для урядів, аналітиків та науковців у царині міжнародних відносин. Автори документа наголошують, національна безпека залежить від вдалих передбачень розвитку подій на міжнародній арені. Перший головний висновок, який необхідно зробити з цієї доповіді, кажуть експерти. Краще майбутнє світу залежить від того, наскільки країни готові згуртуватись у вирішенні глобальних проблем. Анастасія Кунтий, новини «Правда тут».